Давайте ще раз подивимося. Забиті м'ячі ось тут. Ну, нагойдав, розвернувся. Ідея в поперечку. Хорошо на добивання Аруна зіграв. Відчув ситуацію, відчув м'яч Аруна. Да, от ігроки Кривбаса, видно, от всі остановились і всі вже наблюдали за епізодом, як, що буде відбуватися далі. А Аруна в цьому епізоді хорошо розібрався. Ну і тут прийомов. Прийомов і захист київського «Динамо». Ошибка. Ну от Хачеріді. Пощастило Андрію. Це ж все ж таки футбольний фарт. Невеликий, а фарт. М'яч залетів у ворота. Понятно, що не без щастя. Видимо, попав Хачеріді в спину і... Ну, і оказался в воротах. Ну, уже сложно было. Здесь на противоходе, тем более удары. Сложно было Александру что-то сделать в этом эпизоде.